Флагшток із червоно-чорним прапором може з'явитися на Дніпровській алеї героїв. 24 травня на цьому місці відбувся мітинг «Стоп-реванш» проти діяльності центральної влади. Наприкінці акції активісти розібрали бруківку і встановили намет просто посеред пішохідної зони. Саме тут уже наступної суботи вони планують звести флагшток. Залита бетонна основа для того, щоб встановлювати тут чогу і прапор. Тобто намет стоїть в тій якості, що це місце знаходиться під охороною правого сектору. Натомість в Дніпропетровській обласній раді вважають, що встановлення щогли і прапора мали б узгодити з громадськістю. Передусім із ветеранами АТО і родичами загиблих на Сході. Адже пам'ять їхніх близьких вшановує Алея Героїв. Громадська рада при обласній раді зібралася на екстрене засідання і вирішила розібратися із флагштоком орієнтовно 29 травня. В якому місці його встановлювати, визначатимуть разом із архітекторами міста і області, учасниками АТО і ООС, представниками міської ради та родичами героїв. На цій загальній раді вирішуємо по пропозиціям встановлення прапорів. В першу чергу червоно-чорного, ну і подальше там хто? Батальйон. Хто за? Одноголосно. Я вважаю, що це в цей флаг дійсно, це бойовий флаг. І такі флаги повинні бути розташовані в місті. Але мені здається, що повинно бути рішення громадськості, саме в якому місті розташовувати такі флаги. І не тільки такі, а й флаги бойових бригад.